А я запрошую поки що до слова нашого першого сьогоднішнього гостя. Це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Добрий вечір. Добрий вечір, пане прем'єр. Відразу до справ. Сьогодні, виступаючи на Раді регіонального розвитку, ви теж характеризували блокаду і назвали її, цитую, «Це блокада не в інтересах України, а в інтересах Росії. Це блокада проти українців і проти нашої держави». Ви, як члени РНБО, змушені були підтримати це рішення, очевидно, яке минулої середи проголосували. І я хотів би пояснити, щоб ви пояснили зараз нам, чому ви, будучи проти цієї блокади, все-таки її підтримали, і чим тепер державна блокада, оголошена РНБО, відрізняється від блокади, яку оголосили активісти? Дякую за ваше запитання. Доброго вечора. Я не був присутній на засіданні РНБО з причини того, що я був у відрядженні. Але суть не в тому. Я говорив тоді, і хочу зараз підкреслити і підтвердити, що блокада, яка відбувалась за ініціативою декілька сот людей, це блокада проти України, проти українців в інтересах Росії. Це моя позиція, з якою я вийшов в перший день, і я про це сказав абсолютно відверто. Сьогодні ви називаєте конкретні наслідки про те, до чого привелась блокада. Українські підприємства, які платили податки в український бюджет, вкрадені бойовиками Російської Федерації. Є багато інших чинників, які повпливають на економічне зростання. Хочу нагадати, що в 2016 році ми досягли макроекономічної стабілізації. Ми вийшли на зростання, особливо в четвертому кварталі, на 4,7% валового внутрішнього продукту. Що це дало нам? Нам це дало абсолютно чіткий, зрозумілий оптимізм. Ми з 1 січня, як я і обіцяв, підняли вдвічі мінімальну заробітну плату. Я обіцяв, що ми піднімемо заробітну плату вчителям, ми її підняли. Ми підняли заробітну плату лікарям. Ми почали формувати програми, які будуть відновлювати нашу державу. Але в той самий момент, коли ми йдемо на взльот, знаходиться хтось, щось і все робить для того, щоб стати на перешкоді. Блокада відбулася, це вже є очевидний факт. Те, що вона вплине негативно на економічне зростання, у мене немає жодного сумніву. Але у цієї блокади є чітке обличчя. І є політики, які мають за це нести відповідальність. Моє завдання як прем'єр-міністра полягає в тому, щоб навіть в таких надскладних умовах продовжити економічне зростання і зробити все для того, щоб через економічне зростання продовжити інвестувати в якість життя людей. І переді мною сьогодні стоїть питання про пенсійну систему. Ми планували зробити певні кроки для пенсійної системи, яка стане справедливою, яка абсолютно повністю покаже чіткий шлях, як підняти вже в цьому році пенсії для українських громадян, як зробити пенсійний фонд бездефіцитним, а це означає, що навіть молоді люди зможуть отримати впевненість при виході на пенсію, на нормальну пенсію. Я ніколи не згоджусь з тим, що 80% українських громадян в такій прекрасній країні живуть на мінімальну пенсію і живуть в складних, надзвичайно складних фінансових умовах. Це для нас виклик. Але якби не відбулось блокадних речей, ми б зробили це рішення набагато кращим. Зараз ми будемо теж йти по шляху підвищення пенсій, зміни пенсійної системи, щоб зник дефіцит пенсійної системи. Це дасть можливість інвестувати в якість життя людей. От тому я говорю постійно про те, щоб домогтись економічного зростання. Тобто, ти ночами не спиш, ти працюєш, ти намагаєшся щось змінити, але завжди хтось знайдеться той, то буде тобі заважати. Але це їхня справа, це їхня відповідальність. Моя відповідальність полягає в тому, щоб працювати на людей. Я хочу уточнити, чи правильно я зрозумів, що якби ви були присутні на РНБО, то ви б голосували проти цього рішення? А що стосується РНБО? РНБО – це вже була відповідь на те, що були націоналізовані чи вкрадені підприємства. Підприємства були вкрадені, і абсолютно очевидно, що будь-яких переміщення товарів, наприклад, з українських надр, з українських шахт, які сьогодні вкрадені Росією, не може бути. І тому рішення РНБО саме було прийнято саме в цій частині. Іншого немає. Тобто це вже було рішення вимушено. Це була контрдія на дії російських бойовиків. Але те, наголошую, що це відбувалось не в інтересах України, це моє глибоке переконання. Я стояв місяць назад на цій трибуні і говорив це. І зараз я говорю, я не займаюся кон'юнктурщиною. І це моє глибоке переконання. Я бачу негатив для України і українців і не бачу жодного позитиву для нашої держави.
Міністерство фінансів сказало, що рішення про видачу траншу МВФ, воно відтерміноване до моменту, поки Україна не порахує збитки, які тепер зазнає від цієї блокади, і не передасть МВФ нові розрахунки. Скажіть, будь ласка, а що в Україні не було до цього часу цих розрахунків? Бо особисто я зустрічав наші втрати потенційні, вилка від 4 мільярдів гривень на рік до 4 мільярдів доларів на рік. Це вплине на валютну виручку. Це на торгівельний баланс нашої країни. Це вплине на зростання внутрішнього валового продукту. Якщо ми закладали 3% зростання, це означало, що економіка починає оживати, і ми зможемо продукт цієї економіки реінвестувати в життя людей. У нас безліч питань, які нам потрібно вирішувати. Ми, на превеликий жаль, за 20, трошки більше років нашої незалежності не змогли змінити систему управління державою. Зараз ми на цьому шляху стоїмо. І коли тільки з'явився шанс, виходить так, що ми маємо коригувати вже економічне зростання в бік зменшення. І в мене запитання, чому так робили деякі безвідповідальні політики, щоб перекреслити ті наші зусилля, які ми направляли саме на таке економічне зростання. Це ж не дається дуже легко, це надзвичайно важка праця. І тому десь сьогодні я чітко можу сказати, що ці кроки, які були зроблені, вони були проти України. І проти українців. Що стосується коригування, то, звісно, треба коригувати сьогодні економічне зростання. Треба дивитися, що у нас буде з валютною виручкою. Треба дивитися, що у нас буде з зайнятістю людей. Тому що саме головне завдання, чи зростання економіки, це забезпечити людей нормальною заробітною платою, нормальною роботою, щоб вони відраховували свої сплати. А ви подивіться, що сьогодні відбувається в бюджеті, наприклад, пенсійного фонду. У нас є 142 мільярда дефіцит пенсійного фонду. Це кошти, які треба виплачувати пенсіонерам, але їх поки що в пенсійному фонді немає. Ті реформи, які ми прийняли з 1 січня, в тому числі і по зарплаті, вже дають наповнення бюджету пенсійного фонду більше, ніж на 30% з випередженням плану. Що це означає? Що ми почали рух з вами на зменшення дефіциту пенсійного фонду. Це означає, що при проведенні реформи, яку я знаю, як зробити, я запропоную чесну пенсійну реформу українським громадянам. Ви побачите, кожен з вас, хто сьогодні на пенсії, як вона відзначиться на вашій пенсії. І запевняю, для більшості українських громадян це призведе до підвищення пенсії, що є самим важливим елементом. Тобто та система, яку ми пропонуємо, вона дасть можливість, щоб дефіцит пенсійного фонду був нуль, а все, що ми додатково заробляємо, направляти на підтримку українських пенсіонерів. Це є надзвичайно важливий крок, який ми зробимо в цьому році. Хто би що нам не блокував, це їхня справа. Ми будемо йти вперед і будемо все робити для того, щоб вирішувати проблеми, які накопичились десятиріччям. Коли ви будете знати остаточні цифри збитків від блокади? Ми зараз працюємо над уточненням прогнозів, в тому числі з Міжнародним валютним фондом, і правильно про це сказали. Ми надзусилля провели для того, щоб отримати 1 мільярд 600 мільйонів, 1 мільярд 700 мільйонів, якщо перерахунок в доларах, від Європейської комісії і від Міжнародного валютного фонду. Для того, щоб поповнити валютні резерви нашої країни і закрити ті зобов'язання, які були раніше взяті Україною. Це був правильний крок. Ми до нього йшли і, в принципі, на 20 число був підписаний борд. Засідання Ради правління не відбулось. Тобто зараз уточнення йде Міжнародним валютним фондом цих цифр. Але я сьогодні сказав і на Раді розвитку, регіонального розвитку, що вони посиділи на рельсах, зробили вигляд своїх патріотичних намірів, але ніхто з них жоден не несе відповідальність за нормальне забезпечення електроенергією, за нормальне забезпечення теплом. Ми працювали достатньо серйозно для того, щоб Україну підготувати до опалювального сезону. І те, що сьогодні ще немає вялових відключень, це і є свідченням того, що ми підготувалися добре, як я і обіцяв, нормально і добре до опалювального сезону. І тому сьогодні ми маємо запас міцності. Зрозуміло, ми зараз переорієнтуємося, ми будемо дивитися, яким чином знаходити резерви. Але ця позиція не була ніколи державницькою. Я глибоко в цьому переконаний. Дякую. Пані Яхно, запитання. Прем'єр, у мене буде наступне запитання, в продовження вже сказаного вами і тих запитань, які ставив ведучий. Все-таки, я думаю, що це хвилює багатьох громадян. От прозвучала цифра, я маю на увазі від збитків, від блокади, досить різна. Там від 2 мільярдів до 32 мільярдів. Чи коли все-таки ця цифра буде, ну, можливо, більш точно сформульована? Я це запитую для того, щоб і громадяни розуміли про негативні наслідки від блокади. І друге, чи означає ця блокада, що
розпорядження, яке було прийнято в Кабінеті міністрів 11 січня, якщо я не помиляюсь, про уточнення певні законодавчі щодо економічної складової і про горизонтальні зв'язки з громадянами, ну, скажімо, з дітьми, да, на окупованих територіях, які мали можливість там навчатися, отримувати громадянство України. Чи означає, що всі ті кроки, які стосувались підтримки на горизонтальному рівні з окремими громадянами на окупованих територіях, що це все тепер, ну, якби втрачає сенс? Дякую. Дякую. У мене є глибоке переконання у тому, що Донбас – це Україна. Ми не можемо по власній волі відмовлятися від нашої території і від людей, які там живуть. А насправді той план реінтеграції, який ми прийняли, він є абсолютно адекватним, він сьогодні діє. Він в інтересах України і в інтересах українців. Ми не встигли його прийняти, як ми почули одразу критику деяких політиканів, а я по-іншому не можу називати людей, які говорять неправду з екранів телебачення. Що начебто цей план – це Армагеддон і це величезна проблема. Я відповідально заявляю, жодного пункту проблеми, яку б ви відчули, не побачите в цьому плані. Це нормальний, якісний документ, який передбачає кроки реінтеграції цієї території. Все рівно настане той день, коли ми росіян поженемо з нашої території. Настане той день, коли нам потрібно буде реінтегрувати цю територію. Настане той день, коли нам потрібно буде відновлювати ці території. Цей день настане. Це результат серйозної важкої боротьби. Але по-іншому і немає. Українці ніколи, ніколи просто не здобували здобутків. Це завжди була важка боротьба. І сьогодні у нас з вами йде боротьба за нашу державу. Багатовікова боротьба за незалежну, економічно сильну країну, про яку ми мріємо всі з вами. Іде саме зараз. І ми врешті-решт просто зобов'язані історично перемогти в цій боротьбі. Це є сенс нашої національної ідеї, це є сенс того, що має приводити до влади людей, які хочуть насправді служити, а не говорити просто з трибуни про якісь ефемерні речі. Я сьогодні зустрічався з деякими політичними лідерами. Я сказав, друзі, ну так не можна. Не можна з екранів телебачення знущатись над власним народом. Не можна говорити на біле-чорне, на чорне-біле. Як можна говорити про те, що 3200 гривень – це неправильно? Як можна говорити про те, що економічного зростання немає, коли ми можемо підняти заробітну плату вчителям? Коли ми бачимо, що валютно-курсова різниця є достатньо стабільною? Як можна говорити, що не потрібно робити інші соціальні програми? Сьогодні є ще одне дуже величезне завдання для нас, для всіх. Я говорив із цієї трибуни в тому числі. Велика несправедливість полягає в тому, що українці живуть на 7 років менше, ніж тут, буквально поряд, 500 кілометрів біля кордону Європейського Союзу. Люди живуть більше на 7 років, ніж українці. Ми не можемо з цим миритись, але для цього треба інвестувати кошти в здоров'я людей. Що ми робимо в цьому році? Ми в цьому році розбудуємо 13 центрів кардіосудинної хірургії. Ми як мінімум 3 тисячі людям врятуємо життя, які вмирали від серцево-судинного захворювання. Ми з 1 квітня запускаємо абсолютно безкоштовну програму підтримку ліками хронічно хворих людей. Це коштує нам з вами 500 мільйонів гривень щороку. Але ці 500 мільйонів нічого порівняно з тим, що десятки тисяч людей отримують безкоштовні ліки, які будуть вживати і будуть здорові, і їхня якість життя покращиться. Таких речей, які ми робимо сьогодні, точкових, є достатньо багато. Але це має бути продуктом саме економічного зростання. Тому я категорично проти того, щоб політикани, ставлячи вище, напевно, свій політичний рейтинг, ніж інтереси українців, говорили неправду з трибун і не підтримували ті ініціативи, які дадуть можливість врешті-решт нам отримати перемогу в боротьбі за сильну економічно і соціально справедливу Україну. Дякую, пане Блінов. Володимире Борисовичу, оперативні дані металургійних об'єднань показують, що починаючи з лютого на 20% скоротилася фізична виплавка сталі саме в середньодневному обсязі. Чи усвідомлюєте ви, як прем'єр-міністр, що Україна, що означає це? Що Україна втратила назавжди 1/5 частину української металургії, як це свого часу відбулося 2014 року, трошки в більших обсягах з українським машинобудуванням? Це виклик для нас з вами з точки зору, в тому числі, горно-металургійного комплексу. Ми це розуміємо.
Ми зараз працюємо з тим, щоб знайти різнопланові варіанти підтримки з боку держави цього комплексу. В комплексі працює біля 300 тисяч людей. Це 300 тисяч людей українців, які отримують заробітну плату. Ми займаємо лідируючі позиції в тому, щоб торгувати на світових ринках нашою металопродукцією. Моє завдання полягало в тому, я зустрічався з металургами в минулому році, тільки для того, щоб вони більше працювали на внутрішній ринок, щоб ми в Україні створювали додану вартість. Тобто не просто метал за кордон відправляли, а щоб ми в Україні виробляли продукцію, в тому числі з металу, яка може бути конкурентною, яка має достатньо серйозні конкурентні позиції, ми можемо вже готову продукцію продавати за кордон. Це означало, що ми могли б не 300 тисяч зробити робочих місць, а робочі місця б вже зростали, і їх було б на десятки тисяч більше. Але, на превеликий жаль, нам треба зараз думати не про те, як наростити кількість робочих місць, а не те, як зберегти ту кількість робочих місць, яка ще донедавна була достатньо стабільною. Я вже не говорю про те, що зменшення відрахувань податків цими підприємствами, особливо для міст, в яких ця індустрія є розвинутою, призведе до перегляду місцевих програм. А це і освіта, і охорона здоров'я, і інфраструктура, і дороги, і абсолютно все. Наше завдання сьогодні – мінімізувати негативні наслідки. І знову ж таки, щось я не бачу нікого поряд з блокадників, коли мова йде про те, щоб зберегти робочі місця 300 тисячам. Так, це їм не під силу, але ми вимушені з цим впоратись, і ми з цим впораємося. Пане Фесенко. Пане прем'єр-міністре, дійсно, зараз виникають нові проблеми, пов'язані з ситуацією на Донбасі, наслідки цієї блокади і наслідки націоналізації українських підприємств. Я просто от один приклад наведу, не всі, можливо, розуміють деталі, але вони важливі. От я буквально вчора розмовляв з одним з керівників міської влади в Маріуполі, а багато підприємств з тієї території були зареєстровані саме в Маріуполі. І гроші йшли, зокрема, в міський бюджет внаслідок децентралізації. Зараз вони ці гроші втрачають. Тобто не тільки от держава, окремі Маріуполь, галузі, але і міські бюджети, зокрема, от Маріуполі. А ситуація в Маріуполі дуже важлива, оскільки це прифронтове місто, одне з ключових на Донбасі. Але є конкретні проблеми. От вугілля. Які зараз уряд бачить шляхи розв'язання проблеми? От, чи йдуть якісь переговори про нові контракти по закупівлю вугілля? Чи будуть якісь кроки по переобладнанню деяких теплових електростанцій, які працювали на вугіллі? Ну і от по металургії, я згоден, тут теж дійсно виклик серйозний. Я так розумію, що там і власники мають вирішувати ці проблеми, яким чином відновлювати ті технологічні ланцюжки. Але, можливо, якісь кроки є з боку уряду, щоб зменшити от такі втрати. Дякую. Уявіть, коли ми працюємо над національним продуктом нашим, українським національним продуктом, я постійно про це говорю, можливо, ви чули і раніше, я борюсь за локалізацію. Я би дуже хотів, щоб будь-які виробництва, які ми робимо в Україні, воно максимально було з наших елементів, з наших деталей. І тому ми виробили, наприклад, нову програму, в цьому році вона вже починає працювати. Ми всю техніку сільськогосподарську, яка виробляється в Україні, більше ніж на 60%, вона буде компенсована вартість покупцеві 20% вартості. Тобто, я покупець, я прийшов на підприємство, купив собі трактор, борону, сівалку, неважливо що. Якщо вона зібрана з компонентів на 60% українських, 20%, будь ласка, отримай компенсацію. Це означає, що ми додатково вдвічі можемо збільшити обсяг вироблення продукції. Це десятки тисяч людей, які будуть працювати в цьому технологічному ланцюжку. От за це фактично я боровся і борюсь сьогодні. Що відбувається зараз? Коли нам потрібно, ми брали наші українські компоненти з наших українських надр і виробляли в тому числі металопродукцію. Зараз треба за кордоном придбати за валюту ті ж самі компоненти в той час, коли все ці потоки нашої продукції вже перетравлені на Росію. Тобто це все працювало на Україну, а зараз працює на Росію. І я тому і говорю, що це не в інтересах України. Це в інтересах було Росії, це є очевидний факт. І іншого просто немає. Зараз ми працюємо над тим, щоб допомогти диверсифікувати їм постачання.
Що стосується, наприклад, енергетичного вугілля, ми маємо зараз його будемо купляти за валюту. Це або Сполучені Штати Америки, або Австралія, або Південна Африка. Це серйозно, надзвичайно. Але хочу також і підкреслити, що багато зроблено і попереднім урядом Арсенія Яценюка. І ми включили цю роботу щодо нашої енергетичної незалежності. Друзі, ми більше 500 днів живемо без краплини російського газу. Ми вибрали курс на те, щоб здобути український газ з українських надр. І в цьому році, я думаю, що ми більше ніж на 500 мільйонів кубів наростимо український газ, добичу українського газу. Це означає, що на 500 мільйонів ми придбаємо цього газу менше, який ми купляли за валюту. Це і є наша енергетична незалежність, економічна стабільність і наша міць. Зараз те, що відбувається в вугіллі, я про це сказав. Енергетичне вугілля ми зараз працюємо над тим, щоб диверсифікувати. Але насправді я наголошую на тому, що наше завдання, як би нам не було важко сьогодні, знайти правильні професійні рішення, утримати ситуацію. І слава Богу, ми цю ситуацію утримуємо. Дякую, пане Гаврош. Хотів би коснутися тих підприємств, які залишились на Донбасі, які відібрані в Україні. Проблема в том, что эти предприятия, собственно говоря, Россия сейчас будет пытаться часть продукции запустить на свой рынок с ними, да? То есть уже там пытаются заставить российских, собственно говоря, там олигархов, там Мордашова, Лисина, о том, чтобы они загружали эти предприятия, чтобы они забирали туда металлопродукцию. То же самое с углем, там 400 тысяч тонн только на шахтах лежит угля. Собственно, часть этой продукции, она может идти либо на российский рынок, либо через Белоруссию или какие-то еще окольные пути в Украину. То есть что правительство планирует сделать для того, чтобы это, по сути, мародерством забранная продукция, сворованная, не попала к нам же, чтобы они не продавали нашу же продукцию нам и не наживались на этом, для того, чтобы еще больше финансировать своих террористов? Це важкий процес пошуку ідентифікації самої продукції. Ми над цим сьогодні працюємо для того, щоб чітко визначити шляхи переміщення і не дати можливість з вкраденого майна реалізовувати його в Україну. Те, що от зараз говорять колеги, шановні друзі, які нас бачать по телебаченню, ви відчуваєте, про що вони говорять? Тобто наш український вугілля, яке приїжджало в Україну, купувалось за українські гривні, і заробітна плата платилась в Україні чи з українських банків, сьогодні уїжджає в Росію і працює на економіку Росії. Чи про це ми мріяли, чи про це говорили блокадники? Я сьогодні зустрічався в рамках Ради регіонального розвитку з головами обласних рад. Ви пам'ятаєте, що були прийняті рішення різними радами підтримати блокаду, не підтримувати блокаду? Я от запитав у колег. Друзі, я розумію, що ви пливете за політичною течією. Я розумію, що іноді встати і проявити лідерство – це дуже важко для тих, хто не може цього зробити. Але скажіть, будь ласка, хтось із вас взагалі хоч провів хоч один круглий стіл? Хоч запитали, я не знаю, в викладачів, в економістів, які будуть впливи? Який буде вплив на інші сфери життя? Ніхто цього не зробив. Просто плили за течією. Сказали, що популярна. І тут треба відзначити, що, в принципі, той, хто готував цю диверсію проти України, вони, в принципі, дуже вдало вибрали точку. Тому що, коли ти говориш «торгівля на крові», мені самому моторошно від цього. Але насправді треба розуміти, що є контрабанда, проти якої ми всі. Але є і те, що Україна забирає своїх надр на свою територію. І тому, що були санкції, і вони не могли ніяким чином домогтися, щоб вкрасти це, вони постійно шукали варіанти, яким чином це зробити. І от знайшли варіант, коли запрацювала так звана енергетична економічна блокада. Я вже прийняв рішення, і я прийшов, сказав, будь ласка, друзі, а давайте до діалогу. Давайте спільно зробимо контроль. Давайте розвернемо пункти. Я теж хотів би довіряти тому, що там відбувається на лінії розмежування. Поможіть. Що я отримав, яку відповідь через тиждень? Ми не будемо ні з ким ні про що розмовляти. І саме головне, такі рішення, які приймались, вони розколюють Україну. Україну розколювати – це в інтересах наших ворогів. Нам треба об'єднувати Україну. Я не хочу чути про те, що в одній частині українці живуть одні, а в іншій – інший. Це не так. Ми єдиний прекрасний український народ. Ми маємо з вами прекрасну країну. Ми маємо з вами історичний шанс, врешті-решт, цю країну зробити заможною, успішною. Ми маємо всі бути підпорядковані цій ідеї. Але, на превеликий жаль, завжди хтось знаходиться, хто намагається нам заважати.
Я, напевно, був в грудні місяці дуже оптимістичний. Я виходив і говорив, пішов процес. Ми починаємо відновлення. Ми вчасно прийняли бюджет. Ми зможемо будувати дороги. Ми зможемо створювати робочі місця. Ми правильно прийняли рішення про заробітну плату. І я розумію, що хтось сидів, аналізував і розумів. От-от ще рік, і вони вирвуться. Як тільки б ми вирвались, я розумію, що для когось це була би поразка. Але я точно знаю, що ми вирвемося з тих злиднів, в яких сьогодні є країна, і зробимо це з тими, хто по-справжньому любить країну, і проти тих, хто намагається з себе робити псевдопатріотів. Я вважаю, що з такими людьми, які за багато десятків років нашої незалежності, згадаєте кожен із вас, багато хто мав можливість роками керувати країною і робити зміни. Ну, як правило, вони нас заводили з вами в постійні нові кризи. Треба сьогодні сказати «стоп». Треба сказати про те, що ми насправді маємо виграти боротьбу за нашу успішну Україну. Це справа кожного сьогодні, це справа всіх нас об'єднатись і нічого не робити для того, що нас би роз'єднувало. Це і депутати, це і кандидати, це і влада. Саме головне – українське суспільство, яке здатне набагато якісніше оцінювати ті події, які відбуваються. І врешті-решт треба перестати вірити тим, хто неодноразово отримував довіру і потім викидував її на смітник. Довіру людей треба поважати. І хто цього не розуміє, їх треба змусити це робити. Дякую за вашу увагу. Дякую, пане Гройсман, за виступ у «Свободі слова». Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман був біля центрального мікрофона. Дякую.